Розстріляний пікап зі знищеним осколками від вибухів бампером. Мова йде про автомобіль, який зараз стоїть біля Волинського національного університету під пам'ятником Тарасу Шевченку. Автомобіль приїхав сюди зі фронту на ремонт. Щоб поремонтувати машину, потрібно 2000 доларів США на необхідні деталі. Нове авто коштує приблизно 7000 доларів. Оскільки це дорого, вирішили лагодити розстріляну машину з надією, що стара машина їм ще послужить. На цьому автомобілі їздять наші земляки з міста Рожища. Дивлячись на розстріляний наскрізь пікап, з'являється запитання – а що ж з екіпажем? З радістю дізнаємося, усі живі. Коли машину почали бомбити, хлопцям довелося залишити пікап і вже пішки вибратися з-під обстрілів. Але коли танкова атака припинилася, наші солдати повернулися за пошкодженою технікою, оскільки машина без ремонту уже не заведеться. Хлопці їздили на завдання і попали якби під танковий обстріл. Одна машина повністю взагалі якби згоріла, а друга машина оця отак осколками посікло її, але думаю, що можна відремонтувати. Біля автомобіля зупиняються люди. Хтось фотографується, хтось плаче. Щоб поставити сюди цей пікап, довелося оббігати чимало інстанцій, але врешті дозвіл на встановлення автомобіля отримали. На автівці скринька для збору коштів. Потреба в автівках дуже велика, особливо у 14-ї бригади, в якій служать переважно волиняни. Владислав називає цю бригаду найбідовішою. Як на мене, це сама бідова бригада. Особисто я не маю ніякого фонду, я з перших днів допомагаю, я просто організовую збір. Я сам з Рожищ, маю в Рожищах якби велику аудиторію, люди довіряють, просто бачать, що робота дійсно робиться. От, наприклад, закидаю збір, ми так стараємося, просто я внятно стараюся написати, внятно стараюся достукатись до людей, що там треба тому-то, бригада яка і так далі. І ми якби стараємося за один день чи там за півдня назбирати суму, значну така, як потрібно на автомобіль, чи там на дрон, чи на тепловізор, і закрити цей збір. Я не знаю, як. Знаю багато фондів різних, я не знаю, де ті машини і так далі. Для мене це чоловік служить, цей невісткін брат, вже з перших днів війни, вже ранений був, в розвідниках служить. Подружки в Бахмуті служать. Стільки, 4 чоловіки з нашої вулиці. Хлопці такі, що тільки рожати, жити і глядіти своїх дітей. А вони пішли захищати нас, старих. Я не можу дивитися на таке. Невісткін син, невісткін брат, другий, їздить, допомагає і ремонтує там машини. Той дзвонить йому, той приїжджає, допомагає Руслан йому ремонтувати машину. Зараз позвонив, що не приїжджає, тому що не можна зараз. Як розповідає Владислав Демінчук, окрім автомобілів, хлопці просять буквально усе – від дронів до одягу та харчів. Хто просить тепловізор, хто просить, наприклад, одяг, хто просить дрон, хто просить автомобілі, отаке. Не на камеру нам Владислав розповідає про один зі складів, який просто загачений повністю харчами. Він знаходиться у Луцьку. Волонтер дивується, чому воно тут, а не в зоні бойових дій. Ми передаємо привіт водіям і екіпажу цього автомобіля. Вони великі молодці. Ми раді, що вони лишилися в цій перестрілці живі. І надіємося, що вони скоро повернуться додому з перемогою. Обов'язково повернуться, обов'язково вони будуть цілі. Але от так, як ви сказали, що ми звертаємося до всіх і луцьких бізнесменів, і не тільки. Просто до небайдужих людей. В першу чергу хочу сказати, наприклад, за це авто. Це авто обов'язково ми відновимо, якою ціною нам би це не коштувало, грошима і так далі. Ми хочемо це авто відремонтувати, тому що хлопці 14-ї бригади не мають чим їздити. Але взагалі, в кого є ще серце, в кого ще є голова на плечах, в кого ще є війна, кого вона затронула, не знаю. Але я просто хочу достукатись до всіх людей, небайдужих, щоб вони організували будь-який збір. Чи, наприклад, там є мої контакти, є моя карточка. Хто має бажання долучитися до збору, ми будемо дуже раді, щоб ви нам допомогли. Нагадаємо, багато волинських бізнесменів та й посадовців фото звітують у Фейсбуці про те, які вони благодійники і як забезпечують фронтовиків необхідними машинами. Шановні друзі, разом робимо все для того, щоб перемога найближчим часом у нас в країні відбулася. Ми віримо в Україну. Військова адміністрація, все робимо для того і передаємо ці автомобілі, 10 штук, Збройним силам України. Віримо в Україну, віримо в Збройні сили України. Слава Україні! Героям слава!
На відео новенькі автівки не такі, як ось ця. Ось тільки де вони, ані військові, ані волонтери, сказати не можуть, чи на війні, чи ні. Не допитаєшся про це і у самих благодійників, як не намагайся. Хочемо з вами поговорити про фонд ваш. Про фонд? У мене фонду нема мого. Не хочу коментувати. А скажіть, будь ласка, про ці Mitsubishi L200 ви передавали. Є керівник фонду Анатолій Георгійович Швапа, до нього, будь ласка, за коментарями. Добре? Передавали. Ні. Де ви їх взяли, скажіть, будь ласка? Скільки передали штук? Ну, але ви бачили, от, наприклад, початну один автомобіль від якогось благодійного фонду. От, ті новенькі, що вони відсилають, закуплені за кордону, їх переганяють сюди через границю і відправляють на фронт, помпезно ними фотографують. Чи ви бачили хоч один? Ви їздите там кожен тиждень? Практично завжди, да. Практично завжди ми їздимо на фронт. Як вам би сказати? Чесно сказати, я не знаю, як називається фонд, але знаю, що фонд передав більше як 80 бусів. Це буси були Т-5, були жовтого кольору, пофарбували їх в чорний колір. Ну, в Полуцьку я їх дуже багато разів бачив і декілька штук бачив на фронті. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.